Нові правила виїзду за кордон з тваринами. Вже з 1 червня у власників собак та кішок вимагатимуть ветеринарно-санітарний паспорт нового зразка. Отримати документ відтепер можливо лише в державних установах ветеринарної медицини. Раніше його видавав практично кожен ветеринар. Більше інформації у наступному сюжеті. Поява нового документу викликана законодавством України, а також вимогами закордонних держав. Також розповідають у Держпродспоживслужбі, інформація у ветеринарних паспортах часто не відповідала дійсності. Тому відтепер новий паспорт єдиного державного зразка має бути у кожної собаки чи кота, яких планують везти за кордон. Звертатися в державну лікарню ветеринарної медицини любого рівня, тобто районного рівня, міського рівня. У нас в кожному районі є лікарні, є дільничні установи, які так само підпорядковуються районним державним лікарням, є міські державні лікарні, де будуть ці стандартні зразки паспортів. І там на місці будуть видаватися. Щоб отримати паспорт, собаці чи кішці необхідно пройти клінічний огляд та мати усі необхідні щеплення. Є два основних пункти. Один – це є наявність тварини, бо лікар ветеринарної медицини має його клінічно обстежити, чи вона здорова, чи не здорова тварина. І другий пункт – це відповідні лікувально-профілактичні обробки, щеплення, це є дегельмінтизація і вакцинація від інфекційних захворювань, тобто сказ, ну і ряд інших захворювань. Старим документом за кордон не впускатимуть вже з 1 червня. Вартість паспорта нового зразка складе 51 гривню, а обстеження і вакцини – згідно тарифів кожної установи ветеринарної медицини.